У сільгоспідприємстві Теліженців Старосинявської громади дозбирують кукурудзу на зерно. Це вже останній полем. Тут залишилось це на день. Кукурудза в цьому господарстві родить добре завдяки новаторському підходу до обробітку ґрунту на горбистих схилах, каже староста округу. За його словами, традиційна технологія з перевертанням пласту землі тільки шкодила, бо під час дощів змивався і родючий шар, і насіння, і мінеральні добрива. Підприємство таки зазнавало втрати. А після того, коли підприємство спробувало технологію нову тіл, в господарстві пішло з прибутками, тому що не витрачається стільки палива, мастильних матеріалів, як на оранку. За його словами, цього року витрати і в цьому господарстві чималі, бо подорожчали вдвічі та втричі паливно-мастильні матеріали, міндобрива і засоби захисту рослин. А ціна на зерно, розповідає Іван Луценко, надто низька. Дають за тонну кукурудзи 5 тисяч, 6 тисяч, також зарані зернові культури. Така сама ціна. Та й за такою ціною продати збіжжя проблематично, каже заступник директора Ігор Загороднюк. Немає реалізації. Раніше десь люди дзвонили, питалися. В цьому році самі дзвонимо і продати щось нереально або за десь. Зерно, каже, сушать. Для цього переобладнали сушарку на більш економну. Економніше, да, трошки економніше, те, що більше загружається. Менший об'єм дров, а більшість температури надає. Висушене зерно тримають у коморах до кращих часів, каже заступник директора. Будемо чекати, все одно ціни повинні змінитися. На даний момент наші можливості дозволяють весь урожай зберегти, висушити і зберегти. У кого немає сушарок, великих комор чи елеваторів для зберігання урожаю, можуть отримати допомогу, каже начальник управління агропромислового розвитку Олег Омелянюк. Так, як ще є ООНовська програма, прийшла гуманітарна допомога за підтримки Міністерства аграрної політики. Сьогодні на область прийшло 1000 штук мішків для зберігання зерна. Це в один мішок входить майже 200 тонн. Тобто, хто через електронну систему Державному аграрному реєстрі зареєструвався, тобто їм попідтверджували, де, ну, скільки вони мають їх отримати. Кукурудзу в області збирають з площі 230 тисяч гектарів, каже Олег Омелянюк. За його словами, аграрії продовжують копати цукрові буряки, збирати сою, соняшник і сіють озимі. Майже завершили посів озимих зернових культур під урожай 2023 року. Це 220 тисяч гектар, з них 200 тисяч гектарів озимої пшениці. Тобто, як би не було важко, аграрії Хмельниччини тримають планку по продовольчій безпеці. Із його слів, за урожайністі усіх сільгоскультур Хмельниччина утримує лідерські позиції в Україні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.